Керівництво міста перевірило хід виконання ремонтних робіт в Ізюмській центральній міській лікарні. Ізюмський міський голова Валерій Марченко, секретар Ізюмської міської ради Артем Йодаларян та заступник Ізюмського міського голови Михайло Іщук в рамках робочої поїздки відвідали стаціонарний корпус Ізюмської лікарні, де наразі вже закінчуються ремонтні роботи в хірургічному відділенні. Там вже замінені вікна, двері, санузли, проводяться внутрішні оздоблювальні роботи. Керівництво міста поспілкувалося із лікарями, пацієнтами та завідуючими відділень, аби обговорити поточні питання та подальший перебіг ремонтних робіт. Ізюмський міський голова Валерій Марченко в інтерв'ю зазначив, що роботи відбуваються за графіком. У 2018 році заплановано повністю відремонтувати усі поверхи лікарні. Також Валерій Віталійович зауважив, що ремонти по об'єктам соціальної інфраструктури міста Ізюм відбуваються завдяки реформі децентралізації. Оскільки бюджети громад зросли і тепер при підтримці президента України, уряду та голови Харківської обласної державної адміністрації Юлії Світличної можуть спільно реалізовувати такі масштабні проекти. У 2018 році заплановано повністю відремонтувати всю лікарню. Це третій поверх, перший поверх, де буде на першому поверхі зроблений відділ інтенсивної терапії. Хочу подякувати губернатору Юлії Світличної за те, що вона нам допомагає в всіх цих роботах. У неї це постійно на контролі, вона допомагає з виділенням фінансування з Державного фонду регіонального розвитку і повністю слідкує за процесом виконання робіт. Політика президента і уряду по децентралізації дала нам можливість таким малим містам, як місто Ізюм, виділяти свої кошти на ремонти. От є приклад, в тому році ми виділили на ремонт міської лікарні більше 3 мільйонів, долучилась і районна рада, яка виділила 120 тисяч на закупівлю нових ліжок, матрасів, білизни. І з держави ми отримали майже 30 мільйонів для капітального ремонту. За словами завідувачів терапевтичного та хірургічного відділень Вікторії Новікової та Анатолія Коваленка, які пропрацювали у лікарні більше 30 років, за весь цей час такого масштабного ремонту працівники медичного закладу не бачили. Впервые за 30 лет сделали такой грандиозный масштабный ремонт у нас в больнице. Произведена замена окон, утеплены стены, произошла смена отопления полностью системы, водоснабжения, заменена канализация, замена твердого, мягкого инвентаря, куплены кровати. Куплены матрасы новые, подушки и даже постельные. Такое не было уже много-много лет. Поэтому мы очень благодарны міської администрации, Харьковской облдержадминистрации за то, что нас внимание обратили, нам так помогли. Сделали такие условия работы и условия пребывания больных. А пациенты? Очень довольны, очень довольны. Горячая вода появилась у нас, бойлеры появились, то есть только положительные отзывы. В отделении проведены большие работы, значит, заменена вся система отопления, батареи, трубы на металлопластиковые, стало намного теплее, даже вот сейчас морозы, в конце зимы появились, то намного теплее на этой стороне отделения, раньше было холодно. Кроме этого, заменена система водоснабжения, полностью сделана система вентиляции, которая будет запущена. Ну и отремонтированы все палаты на этой стороне, манипуляционные, перевязочные, туалеты, ванны, процедурные. Раньше было хуже, честно говоря, такого ремонта не было у нас с момента строительства этого здания. Комфортнее стало намного. Большое спасибо за это и руководству нашего города, и областному руководству, которое тоже вложило деньги в этот капитальный ремонт. То есть намного стало комфортнее работать и для больных, и для нас, врачей, и для посетителей.
Нагадаємо, що у 2017 році на капітальний ремонт Ізюмської центральної міської лікарні в рамках співфінансування було виділено понад 30 мільйонів гривень. З них кошти державного бюджету становлять 26 мільйонів гривень, місцевого бюджету – майже 4 мільйони гривень та районного – понад 100 тисяч гривень. На даний момент у закладі завершено роботи з реконструкції даху, утеплення стін та заміни вікон на енергоощадні. Також замінена система опалення, водопостачання та водовідведення, пожежний водогін. Завершено внутрішні ремонтні роботи в приміщеннях 4-го поверху, на 2-му поверсі та вестибюлі лікарні. Упродовж 2018 року планується повністю завершити капітальний ремонт медичного закладу. Це дозволить надавати якісні медичні послуги не тільки мешканцям міста Ізюм, а й пацієнтам з Ізюмського, Барвінківського та Барівського районів.